сир в козячому молоці в порівнянні з отаким коров'ячим, отакісінький. Він гарно перемішується з білком в молоці і легко засвоюється організмом людини. Наскільки я почала цікавитися козячим молочком, коли почала займатися козами, бо я першу козу подоїла 57 років, от, да, виявилося, що в козячому молоці є купа корисних ферментів. Якщо його вживати свіжим, не пастеризованим, не кип'яченим тим паче, то і вітаміни, і ферменти, які дуже важливі для нашого організму, вони переходять і чудово засвоюються нашим організмом. Сумочка. Ні, то ти мені все не зрізай. Можна запитати вас про... Не можна. Іноді вони їдять ваші сумки, а іноді від вас тікають. Як вам живеться тут? Так, так. Чудово, так? Ні? Така собі свинотерапія.